28 липня стартував 21-й єпархіальний фестиваль духовної пісні. До Хуста із різних районів області і не тільки з'їхалося багато молоді, яка своїм співом прославляла Бога. Ми очікуємо 300, я думаю, що вже тут є присутні 250, ще деякі мають приїхати з Рахова і з інших віддалених районів нашої області. І, маємо 18 виступів з різних парафій. Приїхали на цей фестиваль не тільки молодь Закарпаття, а й гості зі Словаччини. Це волонтери-аніматори, які залишають своїх батьків, своїх братів і сестер, приходять тут, щоб пожертвувати 2 тижні свого часу для того, щоб проводити літні табори, духовні табори для нашої молоді по різних парафіях. Така подія зібрала у центрі Хуста і чимало місцевих жителів. Воно й не дивно. Часом спів юних вірників просто заворожував. Самі ж учасники кажуть, із задоволенням беруть участь у такому заході. Спільна мета їх згуртовує. До того ж, усі вони тут – близькі друзі. Тут ми духовно розбагачуємося, знаходимо нових друзів, краще пізнаємо Бога. Ми пробуємо цих дітей піднести до чогось більшого, ніж просто сидіти, грати в комп'ютері чи займатися тими речами, які не підносять їх духовно. Отець Павло переконаний, основна мета цього заходу – духовно збагатити нашу молодь і згуртувати їх вірою у Бога. Молодь мусить завжди мати якусь альтернативу. Так? Тобто ви мусите бути християнами, або ви мусите ходити до церкви, бо інакше Божечко на вас помахає пач. Ні, то зовсім по-інакшому. Бути християнином – то означає бути нормальною людиною. Фестиваль тривав протягом 2 днів. Окрім співочої частини, уся молодь пройшла дорогою світла, а також відвідала архієрейську літургію у соборі Святого Вознесіння. Мені приємно і те, що багато діток, які приїхали від Перечина до Рахова, разом із нами. Багато друзів, людей зібралося. Ми гарно співаємо релігійні пісні, молимося.